справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! На телеканалі ТВ4 «Тернопільська погода» та я, її ведуча Світлана Наконечна. 14 липня відзначають День пам'яті святих чудотворців-безсрібреників Кузьми та Дем'яна. Це брати-близнюки, римські лікарі та християнські мученики. В народі вважається, що з цього дня буде спека. Чи правда це? Перевіримо. Дивимось далі. Доброго дня. Хочу вам зачитати погоду на область. Завтра на 14 липня мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, вдень подекуди град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-21, тепла вдень 27-32. Хочу передати привіт своїм батькам, а також всім своїм друзям. Побажати дуже хорошої погоди і щоб у вас було життя без гроз. Погода по місту. Мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози. Вдень – град. Вітер південно-східний – 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 18-20 тепла. Вдень – 29-31 тепла. Передаю привіт своїй бабусі, мамі та татові, Паші Бумчику, ну якщо ти це чуєш, і всім своїм рідним. Чотирнадцятого липня українці починали збирати малину та перші овочі, прополювали грядки, згодом збирали і звіробій. Також 14 липня починали варити варення з акросу. Тож беремося до роботи. До зустрічі на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.